ніхто не знає, якими є його сили, поки їх не випробує. Пауерліфтинг – силовий вид спорту, принцип якого полягає в подоланні ваги максимально важкого ускладнення за допомогою штанги. Голосно заявив про себе не так давно. Датою народження українського пауерліфтингу можна вважати лютий 1988 року, коли були проведені перші офіційні республіканські змагання із силового триборства у Вінниці, в яких взяли участь спортсмени із 17 міст України. У листопаді 1990 року Держкомспорт Союзу Радянських Соціалістичних Республік прийняв постанову про визнання пауерліфтингу як виду спорту, і починаючи із 1991 року силове триборство було перейменовано на міжнародний манер – пауерліфтинг. Тоді було створено Федерацію пауерліфтингу СРСР. У місті Борисполі цей вид спорту поступово набував розвитку, та пауза у більше ніж 15 років викликала сумніви у доцільності продовження реалізації ідей. Але ентузіасти вимагали дій, на які не можна було закрити очі. 2009 року було створено громадську організацію «Осередок пауерліфтингу міста Бориспіль». Тренування було відновлено, і зараз вони відбуваються у спортивному залі підрозділу міліції спеціального призначення «Беркут» під керівництвом тренера першої категорії з пауерліфтингу Юрія Ликова. Поступово цей вид спорту переріс у значно більше. Тепер тут тренуються не лише любителі, а й переможці багатьох змагань – чемпіони світу та Європи. За ініціативи громадської організації «Осередок пауерліфтингу міста Бориспіль» за підтримки виконавчого комітету Бориспільської міської ради, управління культури, сім'ї, молоді та спорту та Центру спорту та фізичного здоров'я населення, річниці великої перемоги було присвячено відкритий турнір з жиму лежачим. Силові конкурси та показові виступи члени Федерації пауерліфтингу України демонстрували публіці на скейт-майданчику у міському парку культури та відпочинку. Ми давно вже винашували мисль провести в місті соревнування по пауерліфтингу або по жиму, от як окремому упражненню. Так совпало, що це було наше совместне бажання, моє і начальника відділу по культурі і спорту, і директора центру спорту. От ми совместними усиллями з Николаем Петровичем Костянцом вирішили організувати такий праздник в рамках празднування годовщини Победи. Велика кількість розваг дозволила бориспільцям визначитися із місцем проведення вільного часу. Більше 300 людей надали перевагу турніру з пауерліфтингу і жиму лежачим. Це родичі, знайомі, друзі учасників та зацікавлені у спортивному житті міста громадяни. Адже головне для глядача – знання, за яким принципом відбуваються змагання, щоб робити висновки. Спортсмен заявляє вес определенний, з яким він має 100% справитися. Той вес, який він на тренуванні, наприклад, піднімав 2-3 рази. А дальше, в зависимости от его состояния, как он подошел к соревнованиям, он может к начальному весу добавить 5-10 килограммов. Всего дается 3 попытки. Вот из 3 попыток он повышает вес, и лучшая попытка пойдет в протокол. Вот его результат будет этих соревнований. Самий більший вес, який він зафіксував. Пауерліфтинг називають силовим триборством. Насамперед, це пов'язано з тим, що в якості змагальних дисциплін у нього входять 3 вправи – присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачи на горизонтальній лаві і тяга штанги. Для спортсмена з Бориспіля Віталія Бойко це не є проблемою. Хлопець займається пауерліфтингом 4,5 роки. Нещодавно хлопець повернувся зі змагань, що відбувалися у Харкові. Там Віталій став чемпіоном України серед юніорів. Розповідає, що тренується 5 разів на тиждень, і це дає результат. Найкращим показником у присіданні зі штангою для хлопця є 340 кілограмів, у жимі лежачи 220, стяги – 330. Віталій розповів про першопочатковість рішення займатися пауерліфтингом. Подобається просто важкий вид спорту, все дуже, і подобається якось підіймати вагу. Тобто гарно виглядати, завжди бути в формі. От так, я взагалі люблю всі види спорту. Дуже спортивний, займаюся різними видами спорту, але професійно саме пауерліфтингом. Рідні пишаються мною. Пишаються, чому б ні. Всі позитивно дуже відносяться. Мене підтримують завжди у всьому. Загальна кількість учасників турніру склала 44 спортсмени, серед яких були не лише хлопці, але і дівчата. У команді Юрія Ликова їх 7, з яких 3 брали участь у змаганні. Тренер на практиці переконався в особливості та унікальності таких дівчат. Дівчата, які займаються пауерліфтингом, ну я можу сказати, що це особливі дівчата. Всі з характером, всі, в першу чергу, вони індивідуальності, лічності.
Ну, я не знаю. Вообще я начинал как женский тренер. Вот. Ну, девушки, они более, ну, они более исполнительные, они более требовательны к себе, они относятся ответственно к тренировкам. Вот, ну, я доволен, у меня все три мої спортсменки, які сьогодні виступали, встановили личні рекорди. Марина Зуй займається спортом 7 років, пауерліфтингом – 3. Зізналася, що це була випадковість, звичайна спроба, як відповідь на пропозицію. Та інтерес переріс у значно більше. Виконала норматив кандидата в майстри спорту. Трішки не вистачило до майстра спорту в цьому році. Ну, буду займатися далі, щоб його виконати. Була другою на чемпіонаті України по дорослим, другою на чемпіонаті України по юніорам та другою на чемпіонаті України жиму лежачи. Ми працюємо, навчаємося і все це зміщаємо з тренуваннями. Тренування на 4 рази на тиждень, тобто по вечорам, як зазвичай, хтось навчається, хтось працює. Якщо не виходить, займаємося зранку і так далі. Тобто максимально стараємося то і працювати, і тренуватися. Ну, звичайно, харчування має бути більш повноцінне, відпочинок, сон. Ну, як виходить, так виходить. У команді Юрія Ликова хлопці, дівчата, любителі та професіонали, але об'єднані одним бажанням – пропагувати та бути за здоровий спосіб життя. Зараз от сложився определенний костяк, колектив. Мы выступаем на соревнованиях разного ранга, начиная от областных и чемпионатов Киева, заканчивая, у меня есть спортсменка в национальной сборной Украины, чемпионаты мира, и сейчас вот она готовится на всемирные игры. Это как олимпиада по неолимпийским видам спорта, проходит раз в 4 года. За справжньою жіночністю Єлизавети Бирук було важко розгледіти абсолютну чемпіонку та рекордсменку України, Європи та світу. Спортсменка розповіла, як часто їй доводиться бути суддею на подібних турнірах. Та з чим це пов'язано? Останнім часом вже часто, тому що я зайнялася суддівською діяльністю, я вже суддя національної категорії, тому беру участь в організації змагань. Як суддя Єлизавета розповіла про рівень підготовки учасників, особливо дівчат. Рівень непоганий достатньо, оскільки ми з тренером організовували ці змагання, перший раз організовуємо і не очікували стільки учасників, не очікували такої запеклої боротьби в деяких категоріях. Насправді приємно здивовані. Я задоволена рівнем підготовки дівчат, тому що мої подруги виступали, вони показали свої кращі результати сьогодні. Я з ними тренуюся, тому рада теж за них. Денис Бунчук на турнір приїхав з Києва. Чоловік – п'ятиразовий чемпіон світу зі світовими рекордами. Спортсмен розповів про рівень організації турніру з пауерліфтингу у місті Борисполі. В принципі, на достатньо високому рівні. Очень радує то, що почалося относительно по регламенту, взвешування було по регламенту, перший поток учасників пішов по регламенту, що буває достатньо рідко. Ну і, в принципі, все живенько, швидко, нормальна організація. Є спортсмени з хорошими результатами, є з посередственними, але в цілому всі займаються спортом, всі молодці. Дружина Дениса Тетяна розповіла, що з боку чоловіка заняття пауерліфтингом – велика праця, і вона його підтримує, як може, і словом, і ділом. Мені дуже приємно знаходитися сьогодні тут. Я дуже рада, що він приймає участь в цих соревнованнях. Сьогодні великий день, сьогодні день побіди. Вот. И очень приятно, он выступает в других федерациях, и очень приятно, что именно эта федерация организовала такие соревнования, и это именно под День Победы. Победа, и мы ожидаем также победу. Наталія Гальченко до цього дивилася на змагання з пауерліфтингу лише по телевізору. Як тільки з'явилася можливість побачити усе на власні очі, глядачка турніру вирішила, що використає її. Я щороку виходжу на 9 травня, ще починаючи з шкільних років. Ну, підтримати ветеранів, взагалі, ну, побачити жителів міста. Ну, тут зацікаво, тому що, ну, раніше так менше проводилось таких спортивних змагань і конкурсів. Це дуже цікаво. Це, ну, професіональний рівень, так далі. Мене це зацікавило. Я сама і танцями займалася, іншими видами спорту, тому не може бути байдужа. І взагалі цікаво підтримувати якісь події в місті. Тут було 3 дівчини, ми їх всіх підтримуємо, це наші фаворитки. Тому що чоловіки, ну, всі сильні, всі, кожен в своїй ваговій категорії, якісь
досяг успіху, якихось показників, а дівчата, вони навіть вже тому, що вони цим займаються, вони сильні, досягають чогось. Тому хочеться їх підтримати. Я б, наприклад, так не змогла. Один з організаторів спортивного свята, ентузіаст цього виду спорту, знаний спеціаліст на Київщині з пауерліфтингу Юрій Ликов тренує спортсменів, які довели, що можуть конкурувати не лише на українському, а й на міжнародному рівнях. Серед його вихованців – майстри спорту, чемпіони України, світу та Європи. Юрій Володимирович впевнений, що пауерліфтинг повинен жити у Борисполі. Я хочу опять возродити этот вид спорту в Борисполі. Когда-то, дуже давно, на таких соревнованиях виступало в 93-м году більше 100 чоловік. Сейчас это первый шаг, собралось более 40 человек, как бы со всей Киевщины приехали к нам. Вот постепенно будем развиваться. Серед 44 спортсменів журі визначило переможців. Золоті медалі серед жінок отримали Катерина Гриша. Вагова категорія – до 57 кілограмів. Аліна Мартинова – 65 кілограмів. Та Марина Зуй – 72 кілограми. Серед чоловіків переможцями стали Олександр Ніжинський. Вагова категорія – до 66 кілограмів. Владислав Безвощук – 74 кілограми. Олександр Петренко – 83 кілограми. Та Денис Бунчук – 93 кілограми. У ваговій категорії – до 105 кілограмів чемпіоном турніру став Віталій Бойко. Чемпіоном міста у ваговій категорії 120 кілограмів став Олександр Домінов. Ветеран цього виду спорту, у минулому призер юнацького чемпіонату світу. В найважчій ваговій категорії понад 120 кілограмів золото отримав Андрій Павленко. Турнір пройшов на високому рівні, хоча пауерліфтинг як вид спорту у Борисполі не має офіційного статусу. Тетяна Підгурська, Світлана Кондріяненко, тема тижня, телеканал Бориспіль.